Привіт, друзі! З вами Чубаклець. В цьому відео поговоримо про етап співбесіду з HR-спеціалістом. І, отже, як ви пам'ятаєте, в минулому відео ми розглянули основні стратегії кандидатів на посаду. І перший етап, як ми вже знаємо, це буде співбесіда з HR-спеціалістом. Отже, яку мету переслідує HR? Головну мету, яку переслідує HR, це знайти на посаду, на відкриту вакансію, комунікабельну, стабільну, надійну людину, яка буде добре працювати, добре виконувати свої обов'язки. І щоб просто для інформації ви розуміли, у великих відомих компаніях, так, топових компаніях, на посадах HR-спеціалістів працюють психологи, які дуже добре вміють визначати цей психологічний ваш тип, психологічний портрет ваш вимальовують за результатами спілкування. От, тому вони з високою ймовірністю можуть дійсно передбачити, чи ви відповідаєте їхнім потребам, чи ні. Отже, які основні моменти співбесіди з HR-спеціалістом? Перше, що вас спитає HR-спеціаліст, це він попросить розповісти вас про себе. Tell me about yourself. Розкажіть про себе. От цьому питанні треба відповідати по ділу. Якщо у вас є релевантний досвід, якщо ви вже працювали Junior QA, чи були десь інтерном, і відповідно отримали певний досвід, то варто про це згадати. Якщо, відповідно, ви проходили якісь тренінги, варто теж про це згадати. Якщо у вас навіть є IT-освіта, і, наприклад, ви от щойно закінчили університет, і вам напрямок QA дуже цікавий, і ви вивчали тестування, так і добре знаєте цей предмет, добре знаєте теорію, можете навіть мати якісь певні навички, теж варто про це згадати. Тобто тут ви в першу чергу розповідаєте про релевантний досвід, який у вас є. Далі вам необхідно в цьому моменті розповісти, чим саме вам цікаве QA, чому ви обрали QA, чому ви хочете працювати QA-спеціалістом. Ну і далі вам слід також розповісти, чому ви обрали саме цю вакансію відкрито, чому ви відгукнулися саме на цю вакансію, чому ви хочете працювати в цій компанії. І отут найкращий варіант, як ви пам'ятаєте, це стратегія «Я хочу працювати у вашій компанії». Якщо ви дійсно з'ясуєте для себе ці компанії, ви зможете тут обґрунтовано, чітко відповісти на це запитання. Якщо HR-спеціалісту сподобається ваша відповідь, так він чи вона може розповісти про переваги цієї компанії. Як ви знаєте, у нас така особливість в вакансіях на порталах дуже рідко, не часто, скажімо так, пишуть про переваги роботи в компанії, дуже рідко вказують рівень зарплатні, на який ви можете розраховувати. І от якщо HR на етапі співбесіди починає розповідати про переваги роботи в цій компанії, це означає, що ваші відповіді їй чи йому подобаються, ви їх зацікавили як кандидат, це хороший момент. От, ну і відповідно вас можуть спитати, чого б ви очікували від цієї компанії. На такі питання слід обережно відповідати. Ви можете сказати, що очікували б на, скажімо так, ну, самі розумієте, якщо ви будете розповідати, що вам хотілося б, щоб вам компенсували там затрати ваші на навчання, там страховку, ваші затрати на відвідування спортзалу, то ви будете виглядати як людина меркантильна, і це не найкращий варіант. От. Тому варто відповідати, що ви налаштовані на те, щоб
ставитися до роботи відповідально, добре працювати, приходити на роботу вчасно, вкладатися в дедлайни, що хотілося б, звісно, щоб у вас була більш-менш така техніка, яка б відповідала поставленим завданням. Бо ну, якщо буде, наприклад, у вас дуже слабенький лептоп, чи виділять вам слабенький комп'ютер, то відповідно це теж буде впливати на виконання роботи. Тому, якщо вас спитають, які вам хотілося мати бенефіти, то тут краще відповідати більше про роботу, про ставлення до роботи і про те, що вам було потрібно для виконання роботи. От. Вам також можуть задати таке питання, як кар'єра, так? Кар'єрне зростання, ким ви себе бачите через кілька років. Для себе ви повинні розуміти, в якому напрямку ви б хотіли рухатись. От, але на це питання теж варто відповідати обережно. Ви повинні сказати, що вам цікава робота саме в цій компанії. Ви знову можете обґрунтувати, чому. От, якщо до цього не говорили, звісно, що ви налаштовані працювати в цій компанії довгостроково, що вам дуже цікава ця компанія, і що ви б хотіли розвиватися в цій компанії гармонічно, ставати більш досвідченими спеціалістами, приносити такій компанії більше користі. От, ну і, звісно, дуже часто HR-спеціалісти задають питання про ваші зарплатні очікування, про ту компенсацію, яку б ви хотіли отримувати місячно, так. І якщо, звісно, в резюме, дуже часто в вакансіях ви можете прочитати такий пункт, що, будь ласка, вкажіть бажану зарплатню в вашому резюме. От. І в своєму резюме, якщо ви не вказали цей рівень заробітної платні, то це питання з ймовірністю 90% вам зададуть. Якщо вказали, то можуть уточнити, от ми правильно розуміємо, що ви б хотіли отримувати в місяць суму N. Я нагадаю, що зараз для Києва, так по Україні, середня зарплатня інтернів QA – це 350-400 доларів, junior QA – це 500-600 доларів. Але у топових компаніях ці цифри можуть бути трошки більшими, так, і ви повинні також це розуміти. І оцей момент, це теж питання ресерчу. Вам треба ж, як я казав, якщо ви будете використовувати стратегію «Я хочу працювати в вашій компанії», ви зробите для себе ресерч, і ви будете знати той приблизний рівень, який компенсації, так, зарплатні, які пропонують саме в цій компанії. От. Ну і ще такий момент, це те, що теж досить часто HR здає, це тестове завдання. Дуже часто HR просять виконати певне тестове завдання, іноді навіть з нього починають, так? От саме з тестового завдання. Відправляють, наприклад, вам якесь завдання, воно може бути маленьким на кілька годин, може бути досить великим, більше ніж на кілька годин. Вам можуть там встановити дедлайн там протягом 2 днів. Ви повинні відправити відповідь, наприклад. Якого плану це може бути технічне завдання? Наприклад, вам то тестове завдання. Тобто, наприклад, вам можуть відправити посилання на певний веб-сайт і попросити вас знайти на цьому веб-сайті, наприклад, там 15-20 багів і написати відповідно 15-20 репортів. Відповідно, вам буде треба зробити принтскріни, можливо, навіть зняти певні коротенькі відео, так, з вашим Step Story Produce. От. І відповідно, от такого плану може бути тестове завдання. Ну і відповідно, вам потрібно буде його зробити, оформити і відправити вашу відповідь. Як правило, просять, ну, залежить від компанії, вам можуть там, наприклад, зробити якийсь тестовий обліковий запис в їхній джирі, куди ви, наприклад, заведете ці репорти.
чи просто просять вас в звичайних Word-документах, так, чи RTF-документах, чи текстових документах зробити баг-репорти, так і відповідно зробити там етачменти до цих баг-репортів у вигляді принтскрінів чи відео. Ну і відповідно ви все це завантажуєте на якийсь Google диск, так, можливо, на свій відкриваєте доступ там до папки, створюєте папку на Google диску і відповідно туди завантажуєте. От в такому плані. І ще такий момент, який я забув сказати, плинність кадрів для IT-компанії досить притаманно є така досить велика плинність кадрів. Багато людей йдуть в інші компанії, змінюють місце роботи. Це теж такий момент дуже важливий для HR, і тому HR хочуть від вас почути, що ви хотіли б працювати у цій компанії довгостроково, що вам ця компанія подобається. От. Відповідно, чому воно так складається, плинність кадрів? Дуже рідко, це також пов'язано з питаннями податковими. Так, дуже рідко IT-компанії пропонують офіційне працевлаштування. В 90% випадків це фізична особа-підприємець. Відповідно, зазвичай це оформлюється у вигляді помісячних договорів. Тобто, по суті, ви як є незалежною від компанії за юридичним статусом, ви фізична особа-підприємець, ви не є співробітником і вас не пов'язує з цією компанією, скажімо так, офіційне працевлаштування. Ви не є офіційним співробітником. Ви, по суті, є зовнішньою стороною, яка виконує певні роботи. Це з точки зору юридичної. От, і відповідно, тому дуже часто це ви просто повідомляєте, що працюєте там 2 тижні ще, якщо ви знайшли іншу роботу собі, переходите на інше місце. І зазвичай, от, як я кажу, це оформлюється у вигляді от, співробітництва помісячних договорів. І на основі цих помісячних договорів вам роблять оплату. Я сам оформлений як фізична особа-підприємець. Зазвичай група, ну це для України, так, для нашої країни, це в залежності від рівня вашого річного доходу може бути друга чи третя група. Я, от, наприклад, зареєстрований як третя група 5%. От такий ще момент. Ну, отже, ще раз давайте підіб'ємо підсумки, що вас питають, розповісти про себе. Можуть розповісти про переваги роботи в компанії, чи спитати, чого ви очікуєте від цієї компанії. Потім кар'єрний розвиток, ваші зарплатні очікування, уточнити, якщо вказали в резюме, чи запитати, якщо не вказали. Ну і тестове завдання. От такі основні моменти. От, і на цьому наше відео добігає кінця. Я дуже вдячний вам, що ви подивилися. От, ну і до наступних відео.